Перше – це перевірка апаратури на кризовому центрі обласної державної адміністрації, яка забезпечує автоматичний запуск сирен по всій області, здійснює оповіщення керівного складу обласної державної адміністрації, районних державних адміністрацій. Система забезпечує перехват проводового радіо УР-1 для доведення повідомлень. Також це перевіряється. Наступне – це перевіряється організація взаємодії з Укртелекомом, це стойки централізованого виклику, можливість перехвату і радіомовлення з місцевих студій, перевірка завчасно підготовлених повідомлень, які зберігаються на філіях Укртелекому. Ці планові перевірки, щоб якось були люди настроєні, і в нас є план, який розміщений на сайті. Другий місяць квартала, останній четвер другого місяця квартала проводяться такі планові перевірки.